На закупівлю медикаментів для хворих на цукровий діабет одеситів не вистачило 30 мільйонів гривень. Це сталося тому, що виділені кошти в місті просто закінчилися. У міському департаменті охорони здоров'я повідомили, що дефіцит грошей виник минулого року. Тоді держава виділила 30,5 мільйонів гривень на інсулін та інші медикаменти, проте цієї суми для забезпечення більш ніж 5 тисяч пацієнтів не вистачило. Аби вирішити проблему, депутати проголосували за виділення ще 18 мільйонів гривень для придбання необхідних медикаментів.